привіт! Ми на каналі Кіндрикіц. Сьогодні ми будемо бігати. Вийдеш? Ку-ку, ти де? А покажи віконцю. За вовк прийде з'їсть ось. Ку-ку. Де ти? А, він же тут. Де ти є? На що? Пожежна станція? Так. Що, ти вже замучився? Ні. А я знаю, що ми будемо на наступне відео, але це секрет. Так. Вогонь! Давайте, раз, о! Якщо так залізти, то не будуть це якісь танки на машині. Так? Впав. Впав? Вставай. Машинка? Не впади. Що? А не ходи босий, зая. Що ти? Ага. Ну це дорого. Да. Занадто дорого. Ідемо далі. Добрий день. Ку-ку. Де ти? Там передумували двері. Нічого страшного. Я дружно з людьми. Дай. А де ти сьогодні був? Що ти робив? Я. А де ми ще? Де ми були? На паспорт тобі робила. Андрійчику робила закордонний паспорт, так? А. Так. А де ми є? Де ми є? Ми є в магазині. Ні.
чудовому магазині. А як це місце називається? Не знаю навіть. Я забуду. Так, покажеш діткам кристівки, які тобі купили, так? Так. Давай, бався. Ходи. Андрій, чи там не вилазь? Там тільки спускаються. Там є планшет. Там є планшет. Там є планшет. Сходимо потім, зайка, ну ти ж не бусь. Там є планшет. Ну сходимо подивимося зараз. Взуєшся. Ти все вже набавився? Ні, ще. Ну давай. Андрюха, а ну. Порахуй. Що там? Три. Ку-ку. Там п'ять. Ку-ку. І п'ять. Угу. Які то, поназивай, які цифри ти знаєш? А тут покажи, де вони є. Ідемо ще на ігрушечки подивимося. Ні, так. Що в останній раз? Давай. Мейсі. Так. Хто це є? Мейсі. Мейс? Мейсі. Так. Угу. Арон Фокс. Фокс це Блюзерс. Так. Хто ще є? Або Робін. Угу. Робін. Андрійчик, не було? То, як там є? Клей. Угу. І зараз. Де він? Так, пошукаємо. Куди йдемо далі? Пошукаємо. Угу. То, саме. Ти тут все, коротше, одиноко. Так. Ви знаєте, як це називається? Як? Легко на кзонайс. Так, во. Угу. Мій улюблений мультик. Твій улюблений мультик? Показуй діткам далі, що тут ще є. Ух ти, який динозавр. Робораптор. Андрюха. А в душу ж. Котвіс, це так рівень. Так? Я ні одної машинки не маю. Я ні одної машинки. Це Star Wars. Star Wars, де? Йдемо далі. Де? Ой, якось ігра. Суперфермер. Суперфермер? Угу. Йдемо далі. О, я бачив такі. Я думаю, так. Дженда Бум. Там, там, отак. Так. Затягуєш, як Дженга. Так. Якщо ти витягнув, то рук
включаєш угу. і натягуєш знову. Добре, пішли далі. І другий ігрок далі. Джинго був залізний. Угу. Людяне серце. Монополія. Джуніор. О, як там? Йокай Воч Ленд. Во, іграв Ленд. Йокай Воч Ленд. Йоу полік. Оце. Оце. Там ще є планшет. Де? Ну, пошукай, де є планшет. Може, з іншої сторони? Іду. Угу. Барбі планшетик, так? Йдем далі. Йдем. Хто є? Hot Wheels павук. Угу. Покажемо, дітка. Машина павук. Так. Йдем далі. Йдем. Ух ти. Сий тут іграшок. Зараз. Покажи. Я хочу таке. Ми тобі купимо пізніше. Куди? Ну, на день народження може купимо, може швидше купимо. Во! Лего Сіті. Бачиш, навіть на підлозі навіть Лего Сіті. Лего Сіті. Угу. Во! Лего Френдс. Так? Угу. Лего Ельфи. Ельфи, так? Давай покажу. Угу. Я оцю серію додивився. Ти дивився такий мультфільм? Так. Ельфи, дуже. Так? Лего Ельфи. Ну я дивився просто Ельфи. От дивіться. Стріляє з ока. Угу. Йдем далі. Йдем далі. Ой, тут і поліція. Шандиха. Хто то? Дінос? Ні, інше. Інше. Обернися взад. Обертаюся. Угу. Ігра. Половина, сьомої серії є то. Десь четверта серія. Так. Ой, сезон. Сезон. Угу. То, як він називається? Коза, коза. Угу. О, Лего Сіті. Так. Що це за кнопка? А, то просто крутати. Просто крутати. Угу. О, обожнюю цей мульт. А як, що це за Лего, Андрюха? Оце? Так. Лего Сіті. Лего Сіті? Оцей величезний набор, скільки він коштує? Він не знає, скільки він коштує. Во. Це саме останній сезон. Угу. Бачив Лего Бетмен. Все. Угу. Або Лего Бетмен. Лего Бетмен. Де? А ну вставай, тобі фотографію зроблю. Лего Бетмен. Зараз. Все. Ти забувся. О, пам'ятаєте тут мамі? Угу. А ви знаєте кіно «Людина-мурашка»? Людина малашка. Хай дітки напишуть тобі, чи знають таке кіно. Строїмо будинок. Будуємо. Будуємо будинок. Я, ні, давай кола.
Пива тебе же не хватает, не вистачає. Ну и там дальше. Андрич, не трогай, зай. Там дальше дивиться. Що ти сподобав? Угу. Павучки. Андрій, дивись. Які величезні. Яке? Угу. Рушниця така велика, так? Ти би тут жив? Андрюх? Та? Пандочки, конечно. Да. А кто это? Иди на их. Мне пух. Він мені нагадує. Нагадує, як король лев. Король лев? Так. Схожий. Пока ти гуляв, мама тобі вже кросівки купила, так? Покажеш діткам кросівки? Нажми тут, щоб ще. Натисни. Ух, як класно. Поліція з прицепом. Бачиш, яка гарна. Покажеш діткам кросівки, які тобі мама купила? Давай. Тобі сподобалось? Кажи. Там ще є інші. Ось такий. Ой, модний у нас хлопець буде. Будеш? Так. Ти бачиш, що тут. Покажи. Я тільки що говорила. Андрюшка. А, тата, він би тут... Мама, він би тут жив. Таке модельки конструкторів. Що таке? Так. Модельки конструкторів. Силомір. Хороший такий. Ну що, зай? Прощаємося. Ну. Я не хочу. Не хочеш прощатися? Не хочеш прощатись? Ну ще поїдемо діткам покажемо Макдональдс потім. Так. Але теж в наступному відео. Що треба казати? Я забувся. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім па-па!